Всім привіт, з вами Блюзбро. Це продовження летсплею ігри Зіґурат. В попередніх трьох летсплеях я вже пройшов, відповідно, три рівні темниці. Зараз я буду проходити четвертий. Отже, резюм гейм, продовжуємо нашу ігру. Я вже, наскільки я дізнався, якщо його вдасться пройти, то це, відповідно, буде передостанній летсплей. Надіюсь, не останній. Так, і перед нами нова зброя. Магма Райфл. Ну це якийсь пістолет. Більше схожий на гранату метну, але... Він цікавіше відгадається, ніж цей арбалет, так що я... протримуюсь. О, знову ці п'яті прыжки. Ні, не хочу. Йдемо в іншу кімнату поки що. Так, отже, нагадаю, що я... Напродовж попередніх рівнів я... здобув кілька нових зброй, прокачав трошки свого персонажа. Якщо я не помиляюсь, то знищення бочок і інших предметів дозволяє мені хилятися. Знову ці обелізки, які треба знищувати в першу чергу, бо вони якимось чином чи то бафають, чи то спавнять противників. Подивимося, на кожний гранатомет чи то пістолет здатний. Так, якісь нові чувачки. Ой, тільки не хвилі. Так, і вони пускають дуже неприємні хвилі, від яких треба пригати, щоб не уникнути. Тобто, треба за ними слідкувати, тому що, якщо ти пропустиш хвилю, то втрачаєш ХП. Що не бажано. Ой-ой-ой, як же не боюся б'ють. Змаги. І закінчилися патрони до гранатомета. Боже, як же ж їх є сильно. Так, бочки. Чудово, рятують мені життя знову. Близько ще не всі. Режим право почуваєш. Прекрасно, бо теж сам потрібно їх. Ах, ці морковинки, які ж ви надокучливі, а? Дуже багато патронів до тої зброї, якої мене нема, здається. А, ні, це голуба. А, голубі, тобто патрони. Мана. Це навіть пул. Пул. Я трошки можу зараз купити і затинати, тому що... Маю концентруватися, це кімната важче, ніж здається. Ці чуваки, я не знаю, я ще не вичислив їхній паттерн, я не розумію, як уникати їх. Якісь демони літаючі навіть. Прямо з Думу. Прилетіли з Марсу. Так. Принаймні оборізки вже всі знищені. Чи є хтось ці кімнати? Так, якісь скелери. Все, отже, перша кімната на цьому данжені ми зачистили. Це було доволі таки непогано. Враховуючи те, що я ще досі живий. І ще є фул ХП! Фул ХП і всі патрони до всіх зброї в мене є. Прекрасно, прекрасно. Ні, насправді це дуже хороший результат. Головне зараз дуже сильно не дати самовпевненості взяти верх. Тому що в таких іграх самовпевненість — це найбільший ворог. Тому що як тільки ти розслабляєшся зразу, що пропало. Ай, все-таки придеться проскакувати через ці пляті пастки з лавою. О, зелені морки. Якісь вони не чи то спілі, чи то навпаки переспілі і зігнили. Я не знаю. Це робота для гранатомета. Напалмом їх. Ой, вони розриваються якоюсь кислотою. Це гарно виглядає, але це не зовсім практично, тому що мені там бігати треба. Левела. Так, швиденько треба позбирати все, що тут випало. Поки воно не звикло. І подивимось, що у нас там на новому левелі. Скевенджер.
збільшити дроп. Так. Або збільшити. Ні. А, безкінечна мана, поки мене не дарять. Ні, я думаю, що дроп мені все-таки важливіше, тому що мене зачіпають от доволі часто. Це така гра, що тут довго не протримаєшся без пошкоджень, тому краще хай з противників випадає більше патронів. Це корисно. Так. А, в мене фул ХП. Дарма я ті книжки витратив, можу пізніше пригодитись. Не подумав. Ага, знов челендж, де треба збирати фіолетові оці от орби. Ой-ой-ой, прям робить. Поки я не піднімлю ці фіолетові штуки, бо вони не знищують. Продовжую тому спавнитися, я так розумію. Все, а тепер можна їх зачищати. З цим розібрались, тільки оце це от два брата акробата. Просто лишилося. Це з них вони вилазять, чи що? Робили шпа. Звідки ви лізете, а? Не в гамоні. Вау, вода. В цій грі є вода. Я не знаю, чому я такий здивований. Що це? Це вже кімната з босом, чи що? Чи це просто з... Ага, кімната посток, в кінці, напевно, якийсь скарб. Ще хочу глянути, чи я нічого тут не пропустив. Тут... Так старався, старався, і, звісно, тут пусто і нічого нема. Чудово. Пробуємо перескочити, чи що тут треба зробити. Так, тут схоже на те, що треба запрыгнути спочатку на... сюди, а тоді на ось цю швидку платформу. Ух. Чесно кажучи, я не вірю, як додати пригнути. Ой-ой-ой. Встиг. Ага. Ну добре, що тут не відразу ці шипи вискакують. Тобто є шанс втікти. Ой-ой-ой. О! Я свій шанс втікти втратив. А, знову. Я все досить. Ще раз і кінець. Горі. Треба йти далі. Надіюся, що мені дасться десь похилятися. Тому що це буде саме обідно, якщо через оцю от пастку я зараз програю. Через лавера впевнитися, але нервує мене. Цей рівень вже такий відчутно складніший, можу сказати. Дарма це перед останній рівень цього данжена. Так, якийсь артефакт. Ага, це є ключ до боса. Я ще не зовсім хочу туди йти, тому що в мене всього лише 42 хп. О, 42. Магічне число просто. Ще щось.
Так. Що це таке? Кевер Рейн. Дощ з морку. Продовж багатьох століть ученики маги спостерігали за прекрасним та містичним овочевим дощем. Однак їхні посмішки були швидко зняті коли вони дізналися, що ці чудові морковки — це насправді жахливі монстри, які хочуть вирвати їхні очі. Прекрасно. Та в цій кімнаті більше нічого нема. Окрім цього чудесного чтива. Ну, а все-таки знищення цього одногрупи камнів наповнюють рішення про... Завдяки моїй обілці, нагадаю, що у тому з попереднього плею я фокусував свій білд. Ну як білд, це було спонтанно, але тим не менше так сталося, що я тепер можу хилятись за рахунок знищення предметів. Бочок, там, книжок і так далі. Що доволі корисно в цій грі. Може тут, що предмети, що хиляють, що патрони, взагалі запаси досить рідкісні і в основному впадають з монстрів. Їх треба встигнути впіймати. Тому тут все, що допомагає економити припаси, допомагає проходити ігру. Enemies are respawned at once. А, тобто я маю вбити не некроманта, інакше противники відразу респаунити, наскільки я розумію. Або вони просто респауняться, кожен противник або одному разу респауниться. Це такий варіант. Так, точно. Цей варіант. Тобто кожен противник респауниться один раз після своєї смерті. Ось така ось прикрість. Танатомедами. Доволі дивно, що в середньовіччі може бути танатомед. Особливо такий, що вглядає як пістолет, но... ефективності це в нього не забирає. ХП! Боляче вони б'ють, коли по землі даряє. Так, це у нас не можна знищити? Ні, тільки не можна. Ну, принаймні є левела. Прокляття, або шар руйнування. Тобто далі, оце та білка, про яку я казав, що я дає мені можливість хилятися за рахунок знищених предметів, або вибрати білку, тобто а я маю зараз можливість або прокачати її ще раз до наступного рівня, щоб ще більше хилятись від бочок і камнів і так далі, або прокляття. Health potions grant double health at your maximum. Тобто максимальне хп зменшується, але зато банки дають більше хп. Ні, я напевно буду далі місити бочки. Так, ну тут принаймні ніякого челенджа нема. Тут просто знищитись мініони треба. Це дуже така цікава і велика кімната. Не знаю, чи це добре, що я таку позицію вибрав зверху. О. Можна їх відстрілювати так зверху. Але вони круті, це не завжди вдається. Стримати доволі важко. Ой-ой-ой. Фух, принаймні я не вмер відразу від падіння. Я розумію, про що писало в тому скролі. Ой-ой-ой, ну це взагалі вже недобре. Та вони так
скакають, що я не знаю, звідки вони пруть, і важко уникнутися. Фу. Багаторівнева кімната. То це щось нове, в принципі, тому що всі попередні кімнати були більш-менш на одному рівні. А тут вже трохи треба орієнтуватися, куди ти йдеш, по яких сходах, які двері. Старі друзі грибочки, як без них. Ого, нічого собі! Я зараз по. Це дуже зле. Чуваки, вони стріляють самонавітними магічними ракетами, і я помер. Ой, хай я мовець. Мені дуже шкода, друзі. Однак це кінець. Я дуже сильно хотів пройти цю ігру в цій серії летсплеїв. Однак, на жаль, мені це не вдалося. Я дійшов до передостаннього рівня. В принципі, насправді доволі непогано, тому що як-не-як, ця гра це є, як я вже казав, roguelike, Dungeon Crawler. Тобто тут насправді доволі дивно те, що я зміг аж так далеко дійти фактично своєї першої спроби. Ну там в мене було ще дві тестові там перед записом летсплею. Тобто зазвичай такі ігри доволі такі хардкорні, спеціально, щоб ти ще на першому рівні просто офігівав з кількості противників і складності, і тебе відразу вбили, і ти думав, ось що я роблю не так, і починалося заново. В цій же грі мені вдалося отак от, в принципі, незначними проблемами пройти перші три рівні і програти на четвертому. Враховуючи те, що це передостанній рівень, це доволі такий achievement, тобто можна сказати, що я так далеко дійшов з першого разу. Тобто тут нема чого, в принципі, сумувати, тому що ігра розрахована на те, що ти постійно програєш, але з кожним разом ти починаєш грати все краще і краще, тут у тебе скіл розвивається, і ти з певного проходження нарешті її проводиш, але тоді в тебе вже там більше відкритих персонажів, предметів, там абілок і так далі, і так далі. І ти сам вже скіловіший став. Тобто зазвичай такі от іроблайки, вони зазвичай проходження від самого початку до кінця не займає більше ніж годину-дві. Ось. Тому, та, мої загалом враження це те, що ігра хороша, вона мені сподобалася. Я думаю, що я буду продовжувати її грати. І з певного проходження, от, надіюсь, вона мені піддасться, я її пройду. На рахунок того, чи варто продовжувати її летсплеїти, я не впевнений, тому що, ну, в принципі, основні фішки я показав в цій грі, в цих чотирьох летсплеях. Хіба що, можливо, якщо я коли-небудь дойду до п'ятого левела, тобто пройдучи ту четверту таницю, де мене били, якщо я в новому данжені її пройду, то, можливо, я запишу п'ятий рівень, щоб показати, що там відбувається. Ну, це поки що я так спекулюю, що точно вам не скажу. Я думаю, що скоріше все я переключусь до якоїсь інакшої ігри, щоб було якесь різнобардя на каналі. А так загалом, у мене позитивні враження від ігри, тобто всім любителям роглайків та данжен кроулерів це просто must have, це обов'язково цю ігру треба зіграти. Мало того, якщо ви не є фанат роглайк чи данжен кроулер жанрів, а якщо вам просто подобаються олдскульні 3D-шутери в стилі там Quake, Serious Sam, Unreal Tournament, Hexen, Heretic і так далі, обов'язково теж цю ігру попробуйте, тому що вона вам доставить, я вам це гарантую. Це саме от такий тип геймплею, з доволі цікавим таким от морквяно-овочевим сеттінгом. Отже, дякую вам всім за перегляд і щасти, побачимось в наступних наших відео та летсплеях.